У Рівному призупинили планові госпіталізації пацієнтів. Насамперед, це пов'язано із збереженням ліжкомість у медичних закладах та економією електроенергії в області. Водночас у приміщеннях, де перебувають важкохворі пацієнти, є альтернативні джерела живлення, тому допомогу зможуть надати тим, хто цього потребує. Тому і зараз, відповідно до доручення Міністерства охорони здоров'я, у нас призупинені планові госпіталізації до лікувально-профілактичних заходів тимчасово. Проте медична допомога надається в повному об'ємі, лікувально-діагностичний процес забезпечений в своєму безперервності, і ми готові надавати медичну допомогу всім, хто цього потребує.